Час новин на 34-му каналі у студії Валерій Гриценко. Події понеділка. В деталях від наших журналістів. 35 рятувальників і 8 машин спецтехніки. У Дніпрі спалахнула пожежа в дитячому реабілітаційному центрі. Зоозахисники проти догхантера. У Дніпрі активісти вимагають притягти до відповідальності київського живодера. Весілля за колючим дротом. Довічно ув'язнений за вбивство одружився в стінах Криворізької колонії. Поліція Дніпра затримала групу зловмисників, які викрали лікаря та пограбували його помешкання. Невідомі вистежили чоловіка, коли той ввечері повертався додому. Заштовхали його в автомобіль, вивезли до гаражів на околицю міста. Там били і вимагали гроші. Забрали лічне імущество, ключі від дому, сейф, машини. Зв'язували, одягали, закривали очі, одягали шапку на очі. Поки одні нападники знущалися над жертвою, інші поїхали грабувати квартиру заручника. Усіх 6 зловмисників затримали на гарячому. Ними виявились місцеві мешканці – хлопці віком від 21 до 34 років. Одного із них раніше вже судили за розбій. Сидів в машині. Оказався в той машині, яка якоби завершила преступлення. Як там все вийшло? Спонтанно, балаганом яким-то? По місту мешкання цих осіб були проведені обшуки, вилучена зброя, вибухівка та граната. Наразі вони всі арештовані, знаходяться у СІЗО. Їм загрожує покарання від 7 років позбавлення волі. У Кривому Розі однорічний хлопчик випав з 4-го поверху. Він загинув на місці. Дитина зірвалася з вікна, коли його мама вийшла на кухню. Батьків хлопчика характеризують як добропорядних. В будинку, де все сталося, родина більше року орендувала квартиру. Матері хлопчика 26 років, зараз вона перебуває на 7-му місяці вагітності. У поліції говорять про нещасний випадок. За останні декілька місяців це вже друге падіння дитини з вікна у Кривому Розі. Малюк, бавлячись, заліз на диван, відчинив сітку та випав з вікна 4-го поверху. Мати відразу визвала швидку допомогу та поліцію. Однак, на жаль, прибувши на місце, медики констатували смерть дитини, яка померла від отриманих травм від падіння. Вони нормальна, спокійна сім'я, урівновішена, зі всіма знайшли спільний язик. У Дніпрі спалахнула пожежа в дитячому реабілітаційному центрі. Сталося це у Чечелівському районі. Там загорівся дах 4-поверхівки. Чи є постраждалі, знає Оксана Багрій. Пожежа почалась із даху. Полум'я охопило більше ніж 1000 квадратних метрів будівлі. Рятувальники розповідають, гасили його 35 чоловік екіпажу і 8 машин спецтехніки. Ліквідація зайняла досить тривалий час. Якщо у нас повідомлення було в 17:41, в 18:50 ми пожежу локалізували, і лише в 20:47 пожежа була остаточно ліквідована. Вогонь спалахнув у покинутому корпусі реабілітаційного центру для дітей-інвалідів. Всередині нікого не було. З радянських часів ця 4-поверхівка була навчальним корпусом інтерната. У 2004-му інтернат закрили, а будівля стала пустувати. Пустувати та не зовсім. Місцеві кажуть, тут без кінця бігають діти. Зараз там опять школьник лазить з рюкзаком. От, пожалуйста, там ні сьогодні, ні завтра упадуть, а їм весело. Говорили, ходили, ловили за руку, не розуміють, все одно лезуть, батьки не бдительні. Не на камеру люди кивають на місцевих розбишак. Мовляв, вони розлили і підпалили на даху бензин. Та офіційної версії правоохоронці не називають. За 30 метрів від пустки стоїть дитячий реабілітаційний центр. Зараз тут перебуває близько 80 вихованців. Директор закладу розповідає, вже давно просила знести старий корпус, та роками її не чули. Аж до кінця 2016-го. Ми привлекали будівельну академію, приїжджали спеціалісти, робили експертизу здання, тому що, можливо, його можна було б і відремонтувати, і примінити для чогось. Були винесені рішення, що воно непригодне, що все знаходиться в аварії. Состоянии и восстановлению оно уже не подлежит. Потом готовились документы на сессию, и вот сессия приняла решение о его утилизации.
Далі рішення сесії діло не пішло. Аварійна будівля так і залишилась стояти. Чому? Ми вирішили запитати в обласних чиновників. Я дав завдання відповідальному центру, прошу прощення, управлінню соціальному нашому, для того, щоб був проведений підсчет утилізації даного здання і винесено це рішення повторно, це вже неоднократно виносилось, на обласний совет. Це не питання не до обласної державної адміністрації, а до обласного совету. Обласний совет готовий виділити всі гроші, які будуть подані в заявках від обласної державної адміністрації. Заявки немає, що немає стоїмості проєктної і немає стоїмості по розборці даного здання. Заявка загубилась десь між двома установами. Доки її шукатимуть, пустка так і стоятиме. Оксана Багрій, Євген Лопатніченко. Деталі. Дніпряни вийшли на мітинг. Під стінами міської ради зібралося більше 20 зоозахисників. Вони вимагали, аби живодери відповідали за свої вчинки. Причина мітингу – київський дог-хантер. У столиці волонтери подали позов до суду на Олексія Святогора за жорстке поводження з тваринами. Проте прокуратура не знайшла причин пред'явити йому звинувачення. Аби звернути на це увагу, подібні акції зоозахисники провели у різних містах України. Вот этот вот мужчина, изображенный на фотографиях, это довольно знаменитый уже живодер, и он знаменит на всю страну. И я считаю, что это ужасно. Киевские зоозащитники подали на него в суд, но вот этому, вот этой личности не было даже предъявлен никакой вот иск, ничего ему не было предъявлено. То есть он так и продолжает сделать то, что он хочет делать. Он сам лично на средства массовой информации, на видеокамеры сообщал неоднократно о том, что он более 1000 собак собственными руками убил и отравил, и застрелил. Его нужно привлекать за жестокое обращение с животными, но никак не за пропагандирование насилия. Сам Олексій не вважає свої дії протизаконними та каже, жодних звинувачень йому не оголошували. Я не можу навіть толком зрозуміти, що я такого протиправного совершаю і можу совершати. Я просто висказую своє мнение, як розумний чоловік, о тому, що я хочу ходити по вулицям, і наверняка ви теж не згадували, що ззаду вас там цапне якась дика собака. Вижити всупереч. Маленький Даня із Жовтих Вод, якому ніж від газонокосарки пробив череп, цього року пішов до школи. Біда трапилася рік тому, а зараз шестирічний хлопчик нічим не відрізняється від однолітків. Якими зусиллями це вдалося, знають тільки його близькі. Це хвороба непроста, треба різати хвоста. Шестирічний Даня найбільше любить читати вірші і кататися на квадроциклі. Цього року пішов у перший клас. Вчитель поки займається з ним індивідуально. Поступово ми вивчили цифри в межах 5, він називає. Ще рік тому медики не давали Дані жодного шансу. Голову дитини проткнув ніж від газонокосарки, коли він з родиною їхав машиною на пляж. Лезо відірвалося від працюючого агрегату, пробило скло автомобіля. Даня переніс 4 операції. Я горжусь своїм сином, що він такий маленький, скільки всього страшного пережив і на зло всім встановився. На лікування сина сім'я витратила майже 500 000 гривень. Гроші збирали всією країною. Дружина тракториста запевняє, на лікування дитини гроші постійно перераховували на карту батькам. Чоловіка не звинувачує, мовляв, нещасний випадок. Підозри йому досі не оголосили. Слідство у цій справі триває. Не можуть зробити експертизу ножа, який відірвався від газонокосарки. Проведення цієї експертизи є нетиповим для тих закладів, які проводять експертизу. І на даний час ми не можемо довести провину водія цієї газонокосарки, тому така складність. Батькам Дані ще жодного разу не вдалося зустрітися зі слідчим, але вони не втрачають надії, що винних покарають, і не втомлюються дякувати всім, хто допоміг їм поставити на ноги сина. Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Деталі. В Україні майже 250 тисяч батьків-одинаків. Якщо такі матері отримують пільги і виплати, татам доведеться вирішувати усі проблеми самотужки. Те, що з такими зусиллями для своїх дітей створював Володимир із Горлівки, в одну мить зруйнувалося. І він з двома синами почав життя заново. Андрій і Дмитро ретельно готуються до повернення батька. Що ви допомагаєте? Ось, спасибо, помічники. Допомагають за власною ініціативою. Знають, що татові важко. З їх маленького віку він виховує дітей сам. Плохо мені, звісно, без мами.
Я не знаю, что такое материнская любовь, и никогда не знал. Я привык, что со мной папа, и я его люблю. Я не могу ее судить. Может, у нее нет материнского инстинкта, но она бросила их, и все. Как-то привела, говорит, или забирай, или отдам их в детдом. Чекати допомоги одинокому батькові немає звідки. Чуть-чуть отпуска будет, ну и в принципе и все, больше льгот у меня никаких, мне ж ничего не положено, я ж, у нас в законодательстве нет никаких там пап-одиночек. 3 роки тому їх спіткало нове випробування. Довелося залишити дім у Горлівці, тікали від війни. Ну, там было слишком страшно. Я боялся вообще, что мы все не переживем. Или я боялся, что папа умрет, и все. И что нам, в интернат идти или что? Володимира турбував психологічний стан дітей. Найкращий спосіб допомогти їм впоратися з травмою війни – повноцінний відпочинок. Многие ж сім'ї не можуть собі навіть дозволити оплатити цей лагерь, а у дітей ж як-никак травми. Позвонив на гарячу лінію Рената Ахметова. Завдяки проєкту «Мирне літо» дітям Донбасу Андрій і Діма 2 тижні відпочивали на березі Азовського моря. Штаб Ріната Ахметова започаткував проєкт 3 роки тому, щоб допомогти дітям, які постраждали від війни, повернутися до нормального життя. Таку можливість отримали більше 3,5 тисяч дівчат і хлопців. Більше всього запам'яталося – це діти, які там були. Я никогда не мог пообщаться с теми детьми, которые видели все, все то, что видел я. Мне было очень приятно узнать их мнение, а вообще все, что происходит. Я хотел сказать Ренату Ахметову просто огромное спасибо за то, что он дал нам такую путевку. Зміцнівши і скучивши за батьком, хлопці почали цінувати його ще більше. Для мене папа – це найрідніша душа, яка в мене тільки є. Папа, я дуже сильно тебе люблю і хотів, щоб ти жив вічно. Ці 3 чоловіків впевнено крокують у майбутнє, тому що знають, разом впораються з будь-якими труднощами. Наталія Лоба, Інна Жиленко, Юлія Міншакірова. Деталі. 25 років тренувань на вулиці та у коридорах. Спортивну залу школи номер 2 у Верхівцевому ще у 90-х зруйнувала пожежа. Реконструкцію будівлі розпочали 2 місяці тому за кошти обласного бюджету. Понад 600 квадратних метрів обшиють спеціальними панелями, що дозволить підтримувати температурний режим. Окрім спортзали, там облаштують тренерську та інвентарну кімнати, роздягальні та душові. Зараз ремонт на завершальному етапі. Підрядники встановлюють опалення, електрику, систему каналізації, а ще готують підлогу під спеціальне покриття, аби розмістити бігові доріжки. Відкрити спортивний зал планують вже до перших морозів. В этом году мы реконструируем более 25 школ по всей Днепропетровской области. Кроме того, в каждой школе мы делаем либо стадион, либо спортивный зал. В Верховцево спортивный зал в школе мы строим с нуля, с фундамента. Дети смогут уже этой зимой заниматься в этом комфортном зале. Працюю в школе 4-й рік. Як сонце, як ясна погода, ще можна займатися. В зимовий період переходимо в вестибюль школи, в маленькому класі займалися до цього. Більше буде видів спорту, можна вже додати і стрітбол, і гандбол, і баскетбол. Хочеться поскорее, хочеться побачити, що там буде. Мені було б добре займатися в огромному спортзалі. Весілля за ґратами. У Кривому Розі довічно ув'язнений за подвійне вбивство одружився прямо у колонії. Обраницею осудженого стала вчителька англійської. До виправної колонії приїхали і родичі нареченої. Як одружувались за колючим дротом – далі у сюжеті. Весілля під суворим наглядом конвоїрів її не бентежить. Це перший шлюб вчительки з Ізмаїлу Наталі. Вопрос в тому, що коли любиш, то це рішення не так уж і складно зробити. Я знаю в душі, що мені ніяких опасень немає, а Бог прощає будь-яке. Не бентежить нареченого і криваве минуле обранця. 10 років тому Богдан з поплічником забрав життя подружжя пенсіонерів з Одещини. За це і отримав довічний термін. Я сиджу за вбивство, сиджу 9. Лет почти. Ножевые ранения есть. Все это так, не знаю, произошло быстро. Хозяин умер под утро. Его жена умерла через 6 суток. Произошло то, что никто не хотел. Ну, так есть. Мне как человеку хочется любить и быть любимым. Не хочется.
Потому что я на пожизненном сижу, у меня жизнь не останавливается. До колонії суворого режиму на весілля приїхали і родичі Наталі. Кажуть, вибір доньки прийняли. Благословлення дочки далі. Обов'язково. А як же ж, раз уже вони нас согласні, я не... Ну, неможливо так, щоб не дати благословення, раз дочка вже желає. І ось церемонія розпису. З осудженого Богдана знімають кайданки. Оголошую вас чоловіком та дружиною. Можете поцілувати один одного. Це вже третє весілля за рік, кажуть в колонії. Жінки, що тут працюють, такому вибору дівчат дивуються. Просто, я не знаю, звісно, що жінки так ризикують, приїжджають. Як для мене це непонятно, ну, їм подобається. А от керівництво колонії вірить – усе на благо. У них з'являється якась надія, вони підтримують зв'язки, їм дозволені телефони, дзвінки, вони спілкуються з родственниками. Хороший фактор для їхнього виправлення, можна сказати, і взгляду на життя. Три дні в колонії разом. Таким буде їх медовий місяць. Я думаю, ми проведемо їх точно вдвоєм. І ніхто нам мішати не буде. Будуть і дітки, якщо Бог їх дасть. Далі зустрічатимуться раз у два місяці. Право на помилування довічно засуджений Богдан зможе використати лише через 11 років. Олена Степанько, Олександр Ляшенко. Деталі. На цьому у мене все. Новини онлайн читайте на сайті 34.ua. Залишайтеся з деталями, якщо хочете знати більше. А далі про новини спорту розкаже Павло Петренко. Вітаю, Паш. Привіт, Валеро. Футбольний клуб «Дніпро» вдома переміг одеський «Реал». Підсумки міжнародного турніру з бадмінтону. Баскетбольний клуб «Дніпро» напередодні старту в Єврокубках. Докладно про це за декілька хвилин. В ефірі 34-го телеканалу «Деталі спорту» студії Павло Петренко. Вітаю вас! Футбольний клуб «Дніпро» переміг на власному полі та збільшив безпрограшну серію до 6 матчів. У поєдинку 12-го туру підопічні Поклонського впевнено розібралися з одеським «Реал» фармою. Вже у першому таймі синьо-біло-блакитні забили 2 голи. Деталі зустрічі, а також коментарі тренерів у матеріалі далі. Дніпро продовжує впевнено рухатися на гору турнірної таблиці другої ліги. В першому матчі другого кола чемпіонату підопічні Поклонського у ранзі фаворита зустрічі приймали одеський «Реал Фарма». Серйозного опору синьо-біло-блакитні не зустріли. Вже у першому таймі наша команда забила двічі. Рахунок відкрив Артем Довбик ось таким класним ударом головою. За 6 хвилин він же виступив у ролі асистента, віддавши чудовий пас на Єгора Назаріну – 2-0. Другий тайм став формальністю. Дніпряни продовжували осаджувати ворота одеситів. І на 82-й хвилині силами Івана Михайленка потроїли перевагу. Однак без забитого гола суперник не поїхав додому. За декілька секунд до фінального свистка свій шанс реалізував Опря. Попри впевнену перемогу, пропущений гол засмутив наставника господарів. Концовочку нашу чуть підпортив. Це... Следствие, как бы, наверное, на нашей чуть-чуть расслабленности, особенно после первого тайма, когда счет 2-0, я чувствовал, что где-то у них уже победа в голове, поэтому не до конца дорабатывали. У свою чергу тренер одеського «Реалу» зробив декілька компліментів Дніпру. Не в обиду Дніпру один, ну, эта команда где-то, ну, если не сильнее Дніпра один, но не слабее как минимум. Это показывают результаты. Они с Дніпром сыграли 0-0, они с Горностаевкой на выезде 0-0 сыграли, Дніпр дома проиграл. И 500 минут Дніпр не пропускал, нам удалось забить. Отже, перемога допомогла Дніпру закріпитися на третій сходинці турнірної таблиці. Випереджають наших футболістів лише Новокаховська «Енергія» та харківський «Металіст».
У середу баскетбольний Дніпро стартує в Єврокубках. Перший матч команда Журавльова проведе у межах кваліфікації Ліги Європи ФІБА. Суперник наших баскетболістів – Буюк Чекмече. Турецький клуб, хоча і невідомий широкому загалу вболівальників, втім, являє собою серйозну силу, наголошує наставник Дніпра Денис Журавльов. За словами тренера, після міжсезонної підготовки наша команда у чудовій формі, детально розібраний і опонент. У них есть полная ротация, и с любой позиции они превотносят большие сюрпризы. Первая команда украинская, которая выходит на Еврокубок, одними украинскими воспитанниками, из которых 70-80% воспитанников Днепровской школы. У нас не все игроки имеют опыт выступления на таких, ну, на такого уровня соревнований. И посмотрим, чего мы стоим. Перший матч протистояння відбудеться 20 вересня. Матч-відповідь у Дніпрі за тиждень. У Дніпрі завершився міжнародний турнір з бадмінтону «Ukraine Junior». В останній день чемпіонату визначилися переможці в усіх 5 категоріях. Примітно, що абсолютним чемпіоном змагань став спортсмен з Дніпра Данило Боснюк. Подробиці його поєдинків і інші результати в матеріалі далі. У 7-ме Дніпро приймав юніорський міжнародний турнір з бадмінтону «Ukraine Junior». Цьогорічний склад учасників змагань організатори назвали найсильнішим за всю історію чемпіонату. Ще пак до нашого міста завітали понад 80 бадмінтоністів з 10 країн світу. Герой турніру – Данило Боснюк. Наш бадмінтоніст став абсолютним чемпіоном «Ukraine Junior». Спочатку хлопець виборов золото у змішаній парі з Євгенією Паксютовою, а потім в одиночці переміг дуже сильного опонента чеха Крістіана Савіна, який нині виступає за Молдову. Вийшов розслаблений, поки зрозумів тактику гри, приспособився. Во второй партии я уже понял, как надо держать его на задней линии, то есть уже полегче тактически стало. Более в первой партии присматривался слабые точки, а дальше уже играл туда, куда я задумал. Повний комплект нагород Боснюк зібрав після перемоги в чоловічій парі. Разом з Данилом Шевченком він здолав харківську пару «Мединський Щур». Цікавим також вийшов фінал у жіночій одиночній категорії. Вирішальний поєдинок звів двох представниць Болгарії – Христоміру Поповську і Марію Дельчеву. У підсумку перемогу у двох партіях завоювала остання. Моя суперниця – другий номер у збірній Болгарії. Ми добре одна одну знаємо, адже також граємо у парі. Тож перемогти її було непросто. Я дуже задоволена своїм виступом на вашому турнірі. Взагалі, цей міжнародний сезон для мене складається надзвичайно успішно. До цього золота болгарка додала перше місце в жіночій парі. У фіналі разом з Поповською вона перемогла молдованок. І в мене це всі новини на сьогодні. Ще побачимось.